Сьогодні запровадження ринку землі в Україні. Є новини, і вони, власне, від Офісу Президента. Можемо говорити про те, що повідомляють, що пан Володимир Зеленський, президент України, поспілкувався з федеральною канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель, і вона позитивно відзначила ухвалення напередодні законів про обіг земель сільськогосподарського призначення. І також говорила про те, що необхідно якнайшвидше завершити переговори з МВФ і для того, щоб перейти, власне, до нової співпраці. Також пані Ангела у розмові з президентом обговорила можливість збільшення фінансової допомоги Україні на боротьбу з коронавірусом і домовилися перенаправити 150 мільйонів євро в межах державного німецького кредиту на відповідні потреби. Ось, власне, така є дискусія. Вони ще також говорили про можливість проведення нормандського формату. Це все є на сайті Офісу Президента України в телеграм-каналі. І якщо повертатися, наприклад, до ринку землі, нагадуємо вкотре, що у нас ведеться опитування і за номерами телефону, які ви бачите, можете бачити на екрані, а також на Фейсбуці 4-го телеканалу. І хочу сказати про те, що, наприклад, результати опитування в мережі, як ти вже підкреслював, відрізняються від тих, що ми можемо бачити на екрані. Через те, що якщо в інтернет опитуванні все ж таки переважає варіант процвітання, тобто люди більше люди вітають за це, да, то можемо бачити, що 74% телеглядачів вважають, що це може призвести до зубожіння. Також можемо читати коментарі, які є у нас під постом. Вони, звісно, поділяються, так само, як і думка експертів, власне. Кажуть про те, що не треба паніки, не треба панікувати, все буде добре. І можна розгортати, далі слідкувати за тим, як розгортатимуться події. І кажуть, також негативні є коментарі, на кшталт «тепер скуплять нашу землю і вивезуть з України». Кажуть про те, що такі закони не приймаються ні звідки. Тобто до цього треба було підійти, можливо, більш відповідально. Але, як то кажуть, скільки людей, стільки й думок. Тому, якщо ви хочете висловити свою думку, телефонуйте за номерами телефонів, а також залишайте свої відповіді, свої коментарі, аргументовану позицію у нас в Фейсбуці під постом. Так, пишіть обов'язково, дзвоніть, хочемо вас чути, хочемо знати ваших думок. Ну, от нині запитаємо думок доктора політичних наук Ігоря Петренка, який з нами є на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас в етері 4-го. Дякуємо, що приєдналися, що долучилися, готові до обговорення. Хочемо спитати, які ваші враження від того, що ми отримали от у сухому залишку, власне, як документ, схвалений Верховною Радою вчора, після опівночі. От це виходить вже геть не той документ, з якого починали роботу. Суттєво він відрізняється. Як ви сприймаєте те, що залишилося? І от як вам здається, які головні плюси, які головні мінуси цієї такої от великої земельної реформи? Пане Ігоре, ще раз повторіть, будь ласка, бо трохи не чуємо вас. Говоріть, хочемо вас почути. Пане Ігоре, так, я розумію, деякі складнощі. Пане Ігоре, наберемо зараз вас, буквально, от продовжимо через за 30 секунд. Хочеться почути думку фахівця, бо от, певно, ти також є свідком того, наскільки питання землі, воно розділяє українців, наскільки люди, в принципі, як і усі політичні питання, в нас не готові до діалогу, до обговорення і до того, аби чути свого опонента, бо от у нас є такі діаметральні протилежні думки, що ринок землі вб'є і от призведе до зубожіння, такого кліше, яким користуються деякі наші політичні діячі. Да, можу сказати, до речі, що в коментарях також зазначалося про те, що для того, аби висловлювати свою позицію, наприклад, або за, або проти, необхідно все ж таки прочитати текст документу, текст закону, який прийняли, і вже після цього вже можливо опиратися на певні факти, які негативно або позитивно вплинуть на
подальше майбутнє України, тому що багато є експертів, які по суті документу не знають. Так, думка це яких базується на емоціях. Це було би ідеально, звичайно, дискутувати про це вже прочитавши цей документ. Так, давайте спробуємо ще раз. Пане Ігоре, чи чуєте ви студію? Як вам зв'язок? Так, чую, да, вітаю, все гаразд. Прекрасно, дуже дякуємо, що долучилися. Ну от, власне, повторю питання. Отримали ми от у сухому залишку те, що маємо, те, що маємо, як Леонід Макарович говорив і говорить. А як вам те, що проголосували нардепи учора, знаємо, докорінно змінилася суть законопроєкту, терміни набуття ним чинності, і ваші оцінки стосовно того, чи зіграє він свою визначальну роль для української економіки, і яка вона буде, позитивна чи все ж таки негативна? Я все ж таки не казав, що він кардинально змінився. Він отримав певну надбудову, яка передбачає етапність у веденні ринку земель сільськогосподарського призначення. Про що йде мова? Мова йде якраз про те, що відтермінуємо можливість юридичним особам українських відповідно компаній купувати на 2 роки, може тільки фізичні особи, обмеження 100 гектарів. Ця позиція, вона висловлювалася і опозиційними силами, і багатьма експертами, оскільки це той сценарій, яким фактично рухалися багато європейських країн, коли вони вводили більш жорсткий етап, починали фактично земельну реформу, ну і далі поступово проводили її лібералізацію. Також важливим питанням є землі державної власності і муніципальні, які наразі також заборонено продавати, ну але протягом відповідно 2 років. Про це теж наголошували дуже багато і експертів говорили, і відповідно опозиційних сил. Хоча, знову ж таки, сказати, що він ідеально виправлений, то ні. Там дійсно ще залишається досить багато нюансів це питання, і, зокрема, того, що орендарі вони самі можуть відповідно визначати, кому як де її продавати, її ну ті, хто орендодавці, да, в них переважно відповідно є право, залишається ця проблема. Питання потім, коли через 2 роки можуть купувати юридичні компанії, це бенефіціарів, як ми будемо визначати кінцевих, і чи дійсно не може бути продана, наприклад, компанія комусь в або акції, тобто цієї компанії є закордонним іноземцям має на увазі, да, тому свідомо не залишається, але наразі для того, щоб вийти з певної політичної кризи, ми ж розуміємо, що це питання важливе для президента, він постійно його оголошував, це був би його програш, аби вони просто зняли цей законопроект. Вони пішли зараз на послаблення і, зокрема, тих основних моментів, про які визначали, критикували опозиційні сили. І ми ж бачимо, що так, дійсно, от там Батьківщина і опозиційна партія «За життя», вони постійно виступали, що ні, давайте після референдуму і так далі, але, в принципі, вони досить кволо реагували. Вони могли б заблокувати трибуну, могли б бійку влаштувати, що завгодно. Тому, в принципі, це був такий узгоджений компромісний варіант, що ми не будемо заважати, ну, а від... Ну, і мабуть, тут мова йде, що було на інших шальках терезів, якщо от така пасивність представників фракції ОПЗЖ, власне, була обмінена на щось. Так, маємо невеличкий збій зв'язку, а пане Ігоре, ага, знову. Да. Знову налагодили. Дуже дякую. Ну, ми почули останні ваші слова про те, що якось занадто спокійно себе ОПЗЖ поводили. Ви про це. Не було Киви, може, це, може через саме те, що Киви не було? Та нічого, Киви, його не було, я не бачу, щоб його не було. Там інші є представники, не обов'язково, щоб Ківа був. Можна було знайти будь-який перформанс, будь-що можна було влаштувати насправді, якби дійсно було от бажання заблокувати відповідно розгляд даного питання. А метаморфози, наприклад, які трапилися з Європейською солідарністю, вони ж теж критикували даний законопроект. Ну, але вийшло все ж таки на те, щоб його підтримувати. Тут цікаво простежити, наприклад, зміни, які відбулися в Генеральному штабі, яких людей декуди повернули, коли поставили, хто працював там за Петра Олексійовича Порошенка. Так що тут теж були якісь певні узгодженості, домовленості, компроміси з ними. Вважаєте, зокрема, це частиною якоїсь більш широкої такої політичної угоди, домовленості? Ні, і не широкою. Ні, це ситуативний союз виключно, який зараз розпосюється. Дуже важливий проєкт. Це антиколомурський, так званий. Другий законопроєкт – це про ринок землі. Ну, а далі будемо дивитися. Я думаю, що це виключно ситуативна річ. Так, стосовно, хочеться отримати вашу оцінку, ми от сьогодні наших глядачів питаємо так, достатньо просто, в лоба,
Але от як є, як на їхню думку повпливає запровадження ринку землі на українців, на економіку України? Ми станемо багатшими, економічно міцнішими, чи от настануть часи зубожіння такого от улюбленого кліше Юлії Тимошенко? Як вам здається, як це вплине на економіку України? Чи і справді в нас з'явиться можливість залучати інвестиції? Так, на жаль, маємо знову перебої зі зв'язком. Ну от, принаймні, як протистояння у Верховній Раді, от учора відбувалося ухваленню питання землі, так от у нас протистояння обговоренню питання земельного, бачимо, що так, нестійкий, нестабільний зв'язок, знаємо, зараз тисячі українців залишаються вдома, мережі інтернет перезавантажені, ну от, все ж таки прориваємося ми інтернет-мережею до Ігоря Петренка. Пане Ігоре, дякувати Богові, знову ви з нами. Ну от на сам кінець, як підсумок, як ви вважаєте, бо от хочеться почути думку людини, яка розуміється на тому, бо безліч маніпуляцій, то на користь чи на шкоду для української економіки, а якщо там є багато факторів, то от якщо є змога, викладіть нам бажано зрозуміло і коротко ваш прогноз, як це вплине на економіку України. Економічний ефект буде однозначно позитивний. Ми можемо очікувати збільшення відповідно інвестицій і пожвавлення відповідно ділової активності, особливо цій відповідно царині. Але є звичайно небезпеки щодо державного суверенітету, вони залишаються. І, ну, зокрема, економічний також суверенітет може бути поставлений під загрозу. Ну, але є поки що час, коли можна буде повернутися до цього законопроекту, внести відповідно необхідні правки. Тому катастрофічно нічого не трапилося. А те, що люди зараз матимуть можливість продавати свої паї, тому що фактично це тільки пайовиків зараз стосується. Ну, позитивний момент, але все одно в перший рік я б нікому не радив продавати. Не радили би продавати через те, що... Перший рік. Тому що перші ціни. Рік зазвичай будуть намагатися робити низькі ціни і скуповувати ті, хто відповідно можуть, організовуючи там якусь певну кількість людей. А далі, з другого року, там вже можна буде подумати. Ну, і коли юридичні особи зможуть купувати, тоді теж відповідно ціна може зростати ще більше. Одним із моментів, який широко використовувала, зокрема, вже згадана Юлія Тимошенко, те, що от нібито іноземні банки зможуть отримувати українську землю. Наскільки це відповідає дійсності? Поки що, дивіться, там не уточнюється їх форма власності. У нас є банки з іноземним капіталом, які працюють в Україні. Тому фактично дійсно можуть, я думаю, всі ті банки, які зараз легально працюють в Україні, отримувати відповідну землю. Тобто мати опосередкований контроль через українську юридичну особу, бо вони ж певно таким от чином працюють в Україні. Вони працюють як українська юридична особа, просто що в їх капітал є відповідно іноземні гроші. Ну, таких значна кількість банків в Україні насправді. Так. Пане Ігоре, попросимо вас залишатися на зв'язку, бо нині маємо дзвіночок глядача. Можливо, там буде питання, на яке ви зможете відповісти. Будемо обговорювати це. Доброго дня вам. Ви в прямому етері. Як вас звати? Доброго звідки дня. Ви? Мене звати Надія. Я із Кіровоградської області, село Новий Стародуб. От я от слухаю оце вас, і кожен раз слухаю, коли йде питання про землю. Ну, вся Україна, усі ми знаємо, що земля продається, і давним-давно за копійки. От я вам скажу відкрито, 2 гектари землі коштує 30 тисяч гривень. Нас люди її продали на 49 років. Довгострокова оренда. Оце такий закон був. Да, довгострокова оренда, 49 років. 2 гектари землі за 30 тисяч гривень. Все. Це треба було давним-давно прийняти. Усі агрохолдинги скупляють у людей землю. Да, уже років 5, не менше. Так що цього ажіотажу, кругом цього закону, не треба робити. Я проста сільська людина. І то знаю, що закон повинен бути. Може, люди хоч зароблять, але я згодна із Ігорем, що не треба зараз продавати землю. І не через рік, і не через 2, поки не стане стабільна ціна на землю. Стабільна, хоч трошки якась копійка буде в людях. Зараз за 7 гектар землі дають 20 тисяч гривень. Це вже щось. Для сільського жителя це вже щось.
А далі все одно вони будуть продавати. Хто має продати, той продасть. Хто має не продавати, він не продасть. Оце моя думка. Почули ваш спасибі. Дуже дякуємо за те, що виклали своє розуміння. Пане Ігоре, питання до вас. А от справді у таких от випадках я таки чув, що деякі орендарі, от нині, коли вже почули, що Верховна Рада вже от приступила до розгляду законопроєкту, що от восени вже переукладали договори, так, довгострокові. І от яку юридичну силу, які нюанси потрібно знати, яку силу будуть мати ці договори, якщо людина після запровадження ринку землі захоче продати, вона зможе той договір розірвати на 49 років чи ні? А все це, що передбачено відповідно в договорі, треба дивитися, там є підстави, коли можуть розірвати, там може бути прописано відповідні якісь там штрафи і так далі за те, що може зробити людина. І я думаю, ну, чи може з людина, яка захоче відповідно продати. Там може бути досить суттєві штрафи, які можуть не покритися тим, що ви її продасте. Тому тут треба дивитися договір, оскільки він, ну, індивідуальний фактично. Є типові, звичайно, в більшості з них передбачено певні штрафні там санкції, не дуже вигідні, коли людина захоче його достатньо строково розірвати. Ну, то виходить, в будь-якому разі нині нашим співгромадянам, яким пропонують переукласти договір, треба уважно його читати, передивлятися, аби от, ну... Або краще взагалі почекати, тому що от дозвонювачка ваша попередня дуже слушно зазначила, що оренда також буде, до речі, збільшуватися. Тому що зараз більше опцій, що може зробити землю. Якщо раніше її або ти здаєш в оренду, або сам обробляєш, ну, або вона в тебе просто будь-яками заростає, то зараз ти ще її, відповідно, можеш продати, і є нормативно-грошова оцінка. Ну, можливо, не найкраще, бонування, можливо, було б краще, визначаючи саме родючість ґрунтів, виходячи з цього, її вартість формувати. Ну, але зараз нормативно-грошова оцінка, здається, там щось біля 7 років вона буде відповідно діяти. Це десь приблизно десь 2000 доларів за гектар. Ну, не найкращий теж варіант, звичайно. Наші західні сусіди, вони дорожче продають і маючи меншу відповідну родючість, ну, але це особливості запровадження будь-якої відповідно. Ну, і ринок не перший рік у них працює. Так, звичайно. Дуже дякую, пане Ігоре, вам за включення, за думки, які почули, дякую за вам. Коментарі. Спасибі, що доєдналися, долучалися. Політичний експерт Ігор Петренко до нас включався наживо.